Бувають ситуації, коли потрібно мати можливість передати в роботу колегам свої завдання. Саме тому опція делегування точно стане у пригоді. Отже, щоб відповідальний мав змогу делегувати виконання іншому користувачеві, відмітьте це при створенні або при редагуванні завдання. Що ж це дає? А те, що у результаті у відповідального в меню взаємодії із завданням з'явиться пункт «Делегувати завдання». Якщо на нього натиснути, то відкриється окреме вікно. У ньому потрібно вибрати колегу, який буде новим відповідальним за поточне завдання. А потім просто підтвердити свої дії, клікнувши «Делегувати». Тепер у завдання буде новий відповідальний, а попередній стане спостерігачем. Для зручності можна залишити коментар про те, що завдання було делеговано. Так новий відповідальний та й інші учасники будуть в курсі всіх змін.